Допомогти педагогам опанувати новітні технології в навчанні – це головна мета створення Рівненського інформаційно-інноваційного центру. Саме тут не лише навчатимуть, а й накопичуватимуть інформацію про діяльність вчителів області, зберігатимуть кращий досвід та навіть формуватимуть електронну реєстрацію черг в дитячі садки міста. Усе для того, аби вчителі не пасли задніх і могли знайти спільну мову з прогресивним молодим поколінням. Розумієте, діти зараз такі, що з ними треба говорити на їхній мові. Вони стосовно комп'ютерів значно за деяких, за багатьох вчителів навіть значно більше знають. Тому наша задача, щоб вчителі були на рівні хоча б дітей, яких вони учать у володінні цих комп'ютерів. Ну і далі поглиблювати свої знання. Відповідно, 12 робочих місць за комп'ютерами, 6 ноутбуків, видавничий центр з принтерами, ризографом та електронним різаком. На усі дива техніки витратили близько 160 тисяч гривень. Інвестиція в майбутнє покоління, так характеризує міський голова витрачену суму. Ми зробили все, щоб в місті наші діти мали такий же самий доступ, як в Києві чи в Лондоні. Будь ласка, є комп'ютер, є все, що потрібно. Хотілося, нагороджували, ви пам'ятаєте, ми були в палаці «Дети та молоді», нагороджували дітей, 450 дітей, які зайняли по олімпіадах провідні місця, навіть більше, ніж в минулому році. Я дуже сподіваюся, що частка цієї праці, от в цих нагородах є частка праці, в тому числі цього обладнання, і те, що ми робимо. Нам дуже хотілося, щоб діти Рівного виглядали пристойно на фоні України і світу. Пройти відповідне навчання та збагатити свій досвід зможе кожен бажаючий педагог. В результаті своїх зусиль отримає сертифікат. Зокрема, опановуватимуть тут вчителі і новий предмет для найменших – сходинки до інформатики. Так, запускаємо. Перша загадка. Лється, плине і біжить. На ставку в зимову пору може стати склом. Вчитель задає таку загадку для дітей, діти зразу дивляться на зображенні, вибирають, що це за відповідь. Що на відповідь? Вода. Ті працівники, які так само будуть долучені до викладання предмету сходинки до інформатики, які в цьому році згідно державних стандартів запроваджуються з 2 класу, вони так само обов'язково мають пройти відповідний курс навчання і отримати відповідний сертифікат, тому вони будуть так само проходити тут відповідне навчання. Запрацює центр одразу після загальноміського анкетування вчителів, що допоможе визначити рівень їх знань комп'ютера. Згодом спеціалісти сформують окремі групи за рівнем кваліфікації та обізнаності педагогів, після чого і розпочнеться процес навчання вчителів. Ірина Мороз, Віталій Годилко, випуск новин.